31 травня на стадіоні імені Людвика Бириша в Тячеві провели інклюзивний фестиваль «Творчість без меж» з участю людей з інвалідністю, які мешкають у громаді. Захід став 10-м завершальним міні-проєктом, спрямованим на соціальні зміни, які цьогоріч реалізували у тячівській громаді за фінансової підтримки ЄС та Британської ради в Україні у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. Сьогоднішній проект називається «Інклюзивний фестиваль «Творчість без меж», який є культурно-мистецьким заходом, реабілітаційним заходом, який спрямований на соціальну згуртованість, на адаптацію всіх осіб з інвалідністю, які проживають у нашій громаді. Сьогодні тут є представлено парасольку, це є соціально-реабілітаційний центр, представниками якого є підопічні в кількості 12 осіб, які показали чудесну концертну програму, також будуть зараз активними учасниками наших спортивних естафет. Також є діти, мешканці громади. Села Руське Поле, Лази, Тячівка та Округла. В рамках проєкту закупили сучасний реабілітаційний стіл для сприяння у відновленні руху, дрібної моторики пальців і кистей рук. Після опікової побутової реабілітації людей, які перенесли травми опорно-рухового апарату, мають захворювання центральної і периферійної нервової системи та хворих на ДЦП. Обладнання, яке відповідає європейському стандарту реабілітаційних програм, встановлять у соціально-реабілітаційному абілітаційному центрі «Парасолька» Закарпатської обласної ради в Тячеві. Всі дуже-дуже щасливі, оскільки наші підопічні всі вакциновані. Уже пройшло 2 тижні після другої вакцини, отже ми більш впевнено їх вивели сьогодні на загал до людей. Дуже великою радістю для нас є цей подарунок, безпосередньо який ми сьогодні отримали, тому що розвиток, реабілітація діток – це є дуже-дуже важливо. Організатори кажуть, прагнули створити креативну та дружню атмосферу, щоб люди з інвалідністю комфортно почувалися і мали можливість продемонструвати свої таланти і вміння. Для них підготували цікаві майстер-класи, ігри, спортивні перегони та інші локації. У програмі свята були виступи музичного колективу центру «Парасолька» та вихованців закладів культури і позашкілля громади. До заходу долучилися працівники поліції та медзакладів. Зусилля творців фестивалю оцінили батьки особливих дітей. Дуже потрібні такі заходи і потрібні дуже розвиваючи іменно, би дітей заінтересувати щось. Добре би, щоб був майданчик теж би для дітей. У мене двоє діток, вони на індивідуальному навчанні навчаються у Руськополівській школі. На такому заході ми перший раз, тому що вони прийшли на індивідуальний, лише цей перший рік вони навчаються. Дуже добре, що проводяться такі заходи для таких дітей. Ну, ще б краще було б ще щось було, бо в селах було щось таке розвиваюче для таких дітей, бо вони брали участь у якихось змаганнях. Ну, так все добре, так дуже гарно, все зроблено, все придумано добре. За словами ідейників заходу, інклюзивний фестиваль обіцяє стати щорічним. Саме на цьому підсумковому дійстві автори всіх успішно реалізованих міні-проєктів були відзначені подяками Тячівської міської ради. У місцевій владі сподіваються, співпраця в рамках грантових програм ЄС та Британської ради в Україні матиме успішне продовження.